Голова молодіжного парламенту Кіровоградщини Дмитро Бабак склав у себе повноваження голови. Про це депутатам повідомив на 6-й сесії молодіжного парламенту першого скликання. Дане питання розглянули першим. Обрання нового голови парламенту перенесли на наступну сесію. Попри заяву, Дмитро Бабак провів засідання. Окрім організаційних питань, депутати розглянули і ухвалили рішення про запровадження нових проєктів. Перший проект – це проект у Донецькому медичному університеті. Це спортивне свято для студентів цього навчального закладу. Також у нас дві постійні комісії освіти і науки планує провести ще одне освітній захід для школярів, так само екскурсію в обласній раді. І останній проект – це останні проекти, ініційовані постійною комісією з питань спорту. Вони ініціюють спортивні змагання, відеоролик.